на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100» на студійному годиннику 7.44 хвилини. Ми працюємо наживо, наш номер 7692-40, код нашого міста 0512. Для вас працює Світлана Вовк, за операторським пультом Наталія Квашенко. Отже, наскільки важливо привчати дитину до відповідальності та з якого віку варто це робити, а можливо, хай як, ну, як воно буде, так і піде, так? Отже, про це сьогодні говоримо з гостею нашої студії. Сьогодні до нас завітала психологиня Тетяна Неволодь. Пані Тетяно, я вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Так, пані Тетяно, я думаю, що, в принципі, вам ця тема має бути знайомою з дитинства і ось з ваших, власне, спогадів. Ви теж мама. Розкажіть, будь ласка, і, можливо, до вас теж звертаються, чи ви просто спостерігали таку картину? Ну, я і спостерігала, і є, звичайно, такі звернення щодо привиття відповідальності дітям та можливості навчити їх піклуванню як про себе, так і про когось. Ця тема дуже важлива, насправді. І я дуже рада, що ми її торкнулися цього чудового ранку. Тож, маю сказати, що дитина буде радо піклуватися про себе або про когось, коли буде бачити, що її батьки піклуються з радістю, що піклування приносить задоволення, що це не обов'язок, не примус, не якийсь там тиск, а коли це відбувається з радістю. Наприклад, якщо мама доглядає за дитиною з радістю, то дитина буде копіювати це і їй буде легше тоді самій дарувати це піклування або домашнім тваринам, або рослинам, або навіть тим же батькам. Так? Якщо батьки хочуть оцей стакан води на старості літ, як то кажуть, то треба, звичайно, навчити дитину піклуванню і саме через свої власні вчинки. Ну, ось, насправді, до речі, чомусь про піклування згадується як в дитинстві, та? Ну і зараз таке інколи буває, можна спостерігати і на вулицях, як дитина там щось пісочку змайструвала, каже, що це страва, їж, так? Але це, насправді, мені здається, трохи не про піклування, це все ж таки більше гра, ніж якраз ось привчають до такої відповідальності за когось піклуватися, правильно? А вже коли ось ми з вами перед ефіром трошки поспілкувалися, так, про те, що ось в дитинстві багато у кого, у мене такі ситуації були, коли тобі кажуть, що потрібно щось робити. А навіщо? Ти просто не розумієш. І ти вже не хочеш за цю справу нести певну відповідальність. Справа в тому, що до 6-7 років ведуча діяльність у дітей – це саме гра. І привчити її до якихось серйозних кроків, в тому числі і до відповідальності, до піклування, можна лише через гру. Якщо ми будемо в цей час її активно навчати там, тому ж піклуванню, тим ж, той же відповідальності, там, тим же буквам або цифрам, то тоді це нас може спіткати невдача. Саме через гру дитина може навчитися у цьому маленькому віці всіх отих серйозних речей. Тож, навіть прибирання в квартирі або догляд за домашньою тваринкою, наприклад, котиком або хом'ячком. Дуже важливо, щоб у дитини була можливість піклуватися про когось, щоб батьки щось там завели. Але діти в маленькому віці, вони і самі хочуть про щось піклуватися, і вони часто роблять, як, ну, відносяться як до людини, до своїх іграшок, наприклад. Вони, дівчатка особливо, можуть мотати там ляльок, вкладати їх спати, годувати. Та навіть оцей пиріг, зліплений з піска, це теж їх спосіб піклування, але він весь проходить через гру. Ось ви зазначили про іграшки і про тварин. Спочатку давайте про тварин, так? А ось мені здається, що є такий вираз, який ламає всю відповідальність і відбуває все бажання, так? Наприклад, так, це тобі купили, все, це твоя справа, займайся цим. Чи навпаки, чи я не права, скажіть? Тут треба більш м'яко і навчати, тому що для дітей це може бути, ну, звичайно, важким, вони ж тільки вчаться, то їх треба в цьому підтримувати, а не кидати це як виклик. Це твоє, іди роби. Тут треба допомагати, ну, стати на позицію того, хто допомагає піклуватися. Я тобі нагадую, ти там, ну, забув погодувати хом'ячка. Я хочу тобі допомогти із цієї позиції. І тоді дитині буде легше. Вона ж тільки навчається, і ми не можемо з дитиною спілкуватися як з дорослим. Видати йому список обов'язків, все, йди роби.
Це ж не робочі стосунки якісь, це там сімейні, так? Це має бути з любові, з цього ж піклування. І попіклуватися про дитину, щоб вона могла навчитися піклуватися насправді. Ну, ось так само за ляльок, так? До речі, тут можна згадати і для хлопчиків там про машинки, хоча мені здається, дівчатка теж за любки грають у будь-якому віці із машинками, так? Щось начебто ти піклуєшся про цю іграшку, а потім наступає момент, коли цих іграшок вже дуже багато на підлозі, я думаю, це багатьом мамам та татам теж знайоме, так? І вже потрібно прибирати. Ось як дитина має сама захотіти, тому що, в принципі, це вже її відповідальність. Але коли починають тебе так, давай все швидко прибирай, знову ти мені тут гармидер навела чи навів, бажання відбувається. Прибирати за собою іграшки дитину треба привчати з якнайменшого віку. І коли навіть дитинці один рочок, да, ми разом з дитиною ми прибираємо. Розуміємо, що вона не може все прибрати досконало сама, але ми прибираємо разом. Бери оцю машинку, клади в ящик, чи де там ці іграшки зберігаються. Бери ось ці там лопатки, чи пісочницю, чи що. І це все ми робимо разом, прививаючи дитині оцю потребу в прибиранні. Тоді, коли вона буде ставати чим старшою, тоді вже можна буде, іграшками грався, вони мають бути на своєму місці. Тобто привчати дитину до того, що всі речі, у всіх речей є своє місце. У мами з татом є своє ліжко, у іграшок є свої місця, в тебе є там свій столик або свій самокат і так далі. І у іграшок теж має бути своє місце. Ти погрався, будь ласка. Коли йде час гри, тоді не треба там сильно вмішуватися, хай навіть порозкидає по всій квартирі. Але коли гра закінчується, організаційна оця діяльність, це належить, звичайно, входить в обов'язок батьків. Так, але що, це якраз потрібно вміти організувати. Звичайно, організація – це саме функція батьків, тому що дітки маленького віку, вони не можуть себе організувати. Це ще недосконалість психіки, ще психіка тільки формується, мозок формується. А це насправді випливає потім ось у доросле життя, коли людина не може зорганізувати там свій день. Спочатку ми їм допомагаємо організовувати це, а потім вони на нашому прикладі копіюють оцю нашу властивість організовувати процес прибирання, навчання, роботи або що. І самі вже починають потихеньку в це включатися. Але спочатку, коли дитина маленька, ми не можемо вимагати від неї такої організації, як це могли б зробити ми дорослі. Вони просто не можуть. Деякі мами, тати думають, що це дитина робить на зло. Ну, насправді ні, тому що дитина не може. Тому що я навіть поясню, чому багато батьків, взагалі дорослих, так вважають, що діти – це маленькі маніпулятори. Вважають, і деякі діти дійсно можуть бути маніпуляторами, тому що ніхто краще за наших дітей не знає наші точки слабкості, і саме в ту точку вони нам обов'язково пальчиком ткнуть. Але не всі діти маніпулятори. Треба розуміти, що особливості віку і особливості розвитку психіки в цьому віці, і розуміти, що не все можна требувати від дитини. Якщо все ж таки ось цей момент, так, з 4 років, припустимо, вже пропустили батьки, так? Чи можна якось надолужити цей час у років 10? Ну, звичайно, треба надолужувати. Але яким можна... чином? Так, декілька порад, будь ласка. Заново навчати дитину піклуватися про свої речі в першу чергу і показувати це на власному прикладі. Якщо ми будемо бачити, що, наприклад, тато або мама свої речі не складають, то ми не можемо требувати, щоб і дитина їх складала. Дитина – це таке малесеньке зеркало сім'ї, і якщо в сім'ї там безлад або немає прикладів прибирання регулярного або постійного, то дитина теж не буде нічого складати. Вона буде копіювати просто те, як живе її сім'я. І, звичайно, це треба виховувати і в собі, і в дитині одночасно. Якщо дитині 10 років вона не навчилася піклуватися про свої речі, або про когось, то це, звичайно, проблема всієї сім'ї. Не лише цієї дитини, яка сама по собі не навчилася. Дитина вчиться тільки тому, що чому її вчать. Дуже гарний вислів згадала, так, якщо хочеш, щоб щось відповідало саме цій дійсності, то потрібно відповідати цій дійсності. Звичайно, так. Якщо мама каже, не можна курити, а сама сидить курить, то це не буде правило. Правило тільки тоді правило, якщо воно правило для всіх.
Якщо ми кажемо дитині, прибирай іграшки, а самі розкидали свої там косметику або що. Але як часто кажуть так, ну я ж доросла, мені можна, а ти ще маленька. Тоді це не правило, тоді це просто прихіть мами. Я хочу, щоб ти прибирав, а для мене правил не існує. Тоді це просто прихіть, і тоді дитина в певному віці, наприклад, в період статевого дозрівання, в підлітковому віці, коли в них починається цей підлітковий бунт, вони всі ці правила тоді відкинуть. Тому що вони не працюють, це не правило, це лише прихіть і бажання мами. А тоді їх можна відкинути. Тоді я можу так само проявляти будь-які бажання, наприклад, не прибирати, не піклуватися. Тобто, в принципі, якраз і відповідальність, і не тільки, так все росте з дитинства, і, власне, з того оточення, це, можливо, ну, не обов'язково навіть батьки, це можуть бути там дідусі, бабусі, так, але все це саме ось з дитинства воно. Звичайно. Має пророщуватися ось. Звичайно, навіть ця відповідальність. Звичайно, все починається в дитинстві. Абсолютно все починається в дитинстві. І взагалі я, як послідовник психоаналітичного навчання, займаюся цим регулярно, і ми бачимо дуже багато стратегій уже дорослого життя, які сформовані саме в дитинстві. Деякі навіть взагалі там в рочок, в два рочки і так далі. Тож, то цей дитячий вік, хоч люди думають, що дитина нічого не розуміє, ой, та можна при ній все говорити, все робити, та нічого страшного, вона все забуде, не забуде. Навіть вона може не згадати це як пам'ять, як щось свідоме. А потім колись там так, через років 10 воно згадається. Згадається, воно буде все рівно якось впливати на подальше життя дитини. Ось тут, до речі, ще один важливий момент, так, коли начебто ти хочеш, щоб дитина вже була відповідальною, вона за певну справу або річ так несла ось цю, хоча хай свою, але маленьку відповідальність. І тут таке, ну вона ж маленька, ну я їй сьогодні допоможу, завтра допоможу. Ну тоді в крайньому разі це треба підкреслювати. Ну добре, давай я сьогодні тобі допоможу, давай я сьогодні зроблю, але це виключення. А виключення мають підтверджувати правило. Це твоя річ, це твій хом'ячок. Ну, будь ласка, давай, я тобі допоможу. Я розумію, що ти втомлюєшся, але ж ми дорослі теж втомлюємося і іноді не хочемо прибирати або складати ті речі, або прасувати білизну. Це теж нам дуже знайомо. І дитині так само. Ну, треба розуміти, що всі ми люди, і діти теж, вони іноді втомлюються, іноді в них бувають напади ліні, як і у нас, і у дорослих. І тут, знову ж таки, з піклування, з любові треба підходити до цього питання. Якщо дитина не хоче прибирати, можливо, треба й придивитися. Може, їй дійсно щось хвилює, щось з нею сталося. Чому? Відкласти на потім, але не назавжди. Не назавжди, звичайно. Можна там, ну добре, давай через півгодинки. Як ти себе почуваєш? Все добре чи що таке? І чи, може, є поважна причина? Іноді ми не надаємо цьому значення. А у дітей теж бувають поважні причини, навіть якщо для нас, дорослих, вони, ну, взагалі не причини. Бачите, скільки в нас всього випливає зі звичайної дитячої відповідальності, так, і те, що батькам потрібно ось якось це з любов'ю, з гармонією, і щоб батьки з дітьми спілкувалися, ось щойно я зрозуміла це. Ну, в принципі, я раніше зрозуміла, але нагадування, так, воно зайвим інколи не буває. Що ж, пані Тетяно, я дякую вам за цю розмову. Я думаю, що, мабуть, ще одна думка така на завершення нашої з вами розмови буде в тому, що батьки, так, взагалі дорослі, вони вже були маленькими, вони пам'ятають, як то було, і якраз саме вони можуть допомогти в цьому, так, не змушувати, але допомогти. Ось, мабуть, такий буде наш з вами ключовий меседж цього дня, цього вівторка. Бути однією командою, ось і тоді так. Все буде добре. Ось так, друзі, сподіваюся, що ви сьогодні корисне для себе почули. На цьому завершимо нашу програму «На всі 100». Хочу нагадати, що з нами сьогодні була психологиня Тетяна Невой, спілкувалась про дитячу відповідальність, але, як виявилось, не тільки дитячу. Для вас працювала сьогодні Світлана Вовк, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково будьте здоровими. До побачення. 100% енергії ранку.